той самий назавжди. Прийдіть до нього, страхи голодні, він хліб життя, він джерело води. Прийдіть усі на трапезу Господню, Ісусе, ти даєш нам тіло й кров. Ось вони, молоді ранці, ось вони, що заспівали Алілуя. Зі Святого Духа, Бог навіки вічні. Книги буття. Тож сказав Бог, сотворімо людину на наш образ і на нашу подобу. Працю рук наших зміцни, Господи Боже. Працю рук наших зміцни, Господи Боже. Читання з послання святого апостола Павла до Колосян. Брати, а над усе будьте в любові, що є зв'язок досконалості. Алілуя, алілуя, алілуя. Читання Святого Євангелія від Матея. Слава тобі, Господи! Тоді Ісус сказав до своїх учнів: коли хтось хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме хрест свій і йде за мною. Відколи я пам'ятаю, księstwo професор, скільки не було тут, біля 1,5 księdzів. Отець Павло, ви молодець, що нас всіх тут зібрали. Віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося. Молімося за нашу батьківщину, Україну і її громадян, що святий Ісатор випросив для нас дар миру і єдності. Христос заудіно. Хліб і вино – це той самий дар. На відпущення гріхів, чиніть це на мій спомин. Boże, pro Twoją cerkwu, rozporoszoną po всій землі, вдосконалюй її в любові, разом з нашим папою Левом, з нашим єпископом Едвардом та всім духовенством.
знак миру. Даруй нам мир. Але скажи лише слово, і одужає душа моя. Котрі з тобою разом мандрували, Боже добрий, як ти, прийми хвалу ти від нашої церкви, нас полюби. А зараз ми гарно, як в місяці травні, продовжимо наш молебень літанією до Пресвятої Діви Марії, і після чого вийдемо в процесії довкола храму. Kyrie eleison, Christe eleison, Christe почуй нас, Христе вислухай нас, Отче Небесний Боже, помилуй нас, Сину Відкупителю світу Боже, помилуй нас. Слався наш Спаситель, дерево життя, подаруй нам Христе, нині повні, До тебе руки наші простягає, і про молитву просить кожен з нас. О, Матір Бога, знов тебе благає, за нас ти